Розкажіть, будь ласка, про ситуацію станом на ранок. Що спостерігаєте на відтинку фронту, де відповідає ваша бригада? Спостерігаємо купи російських трупів спаленої техніки. Декілька місяців навіть не приховували своїх планів наступати на цьому напрямку. Вони збирали тут, формували десантно-штурмові підрозділи, підганяли техніку, постійно випалювали все перед собою зі своєї артилерії, якби підганяли тут і сонцепьоки. У них на озброєнні декількох підрозділів є ці вогнеметні системи. Ну, сходили в атаку, результати всі бачать. Єдине, що я, користуючись вашим ефіром, хочу звернутися за дорученням хлопців до наших глядачів. Зараз буде йти дуже багато вкидів, інформаційних атак саме по напрямку вербове Роботино. Зберігайте спокій і слідкуйте за офіційними повідомленнями Генерального штабу. Буквально вчора ми відмоніторили, що росіяни взяли відео однієї з наших бригад, причепили туди свій шильдик і намагалися видати за свої досягнення, за просування там на певному напрямку. Тому вони майстри всіх цих інформаційних атак. Будьте дуже уважні, щоб не піддатися паніці. Тобто інформацію про те, що росіяни прорвалися в Роботино, ви не підтверджуєте? Вони пробували просунутися, але закріпитися їм ніде не вдалося. Вони змушені були відійти на свої позиції. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що резерви із Авдіївського напрямку перекидають зараз на Запорізький? Ворог постійно проводить поповнення особового складу, підвозить техніку, тим у них основне джерело постачання, сухопутний коридор з Криму до Ростова. Плюс вони проводять вербування, рекрутинг на тимчасово окупованій території Запорізької області, проводять навчання новоприбулих. Те, що ми з вами пару тижнів тому обговорювали, що вони на полігонах готували розрахунки туристів, от ми їх буквально вчора-позавчора вже побачили ці розрахунки, вони кинули їх в бій для полювання і знищення нашої техніки. На жаль, по ній також є втрати. Наскільки ефективні оці війська, які зараз підкріплюють фактично російських військових на цьому напрямку, навчені сильно чи не дуже, про які ви згадували? Ті підрозділи, які стоять тут вже не перший місяць на Запорізькому напрямку, вони мають бойовий досвід, плюс вони перемішані з кадровими російськими частинами. Є ті ж самі мотострілецькі полки, які типу мобілізовані, але вони придані до десантно-штурмових підрозділів, вони проводять з ними навчання. Те, що ми маємо можливість моніторити, вони проходять підготовку, то ж саме там медичну, тактичну, туристи, безпілотниками, управлінню безпілотниками всіх навчають, вони дуже активно їх застосовують. Плюс до того, росіяни ж тут створили окремі штурмові підрозділи саме для піхотних атак і для того, щоб вибивати наших хлопців зайнятих позицій. Ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, я вже неодноразово, і ми, побратими свободівці з інших ділянок фронту, казали, чмоня, російський мобік, який вижив в першому-другому бою, все, це вже досвідчений воїн. Він уже знає, найголовніше для нього, як вижити. Відповідно, його вже складніше вбити і відправити грузом 200 туди, домой, до нього в колхоз там, чи в деревню, звідки він приїхав. Але насправді ворог дуже сильний, це досвідчені підрозділи, кістяк, досвідчені підрозділи ще з часів першої російсько-чеченської війни, потім російсько-грузинської, російсько-сирійської. Підрозділи тут є, які працювали під час російського вторгнення на Київщині, які брали участь в бойових діях на Донбасі, тому недооцінювати ворога не можна. Найголовніше, що їх активно підтримує їхня авіація, яка постійно бомбить нашу логістику і тили. І у них тотальна перевага в артилерії, вони молотять з усього, від АГСів до градів, ураганів, торнадо, ті ж самі сонцепьоки, я казав, плюс у них дуже багато бронетехніки, яка доставляє їхню піхоту, веде її на штурм і прикриває під час штурмових дій. Вони цією бронетехнікою там і розстрілюють посадки, атакують, я ж кажу, намагаються вибити нас із утриманих позицій. Пане Костянтине, а чи спостерігаєте якісь зміни у діях ворога, можливо, в маневрі, в тактиці, чи, можливо, вони змінили напрямки, на яких почали активніше наступати? Тактика у них така. Валять артою, потім йде в атаку піхота під прикриттям бронетехніки, і вони, в принципі, намагаються з двох сторін охопити там певну ділянку і потім загнати або вогневий мішок, або
взяти в оточення. Ну і на загал у них стоїть головне завдання. Це зараз вони пробують встановити вогневий контроль над Роботіна, а потім знову зайняти його, тому що ну воно там не має дуже великого стратегічного значення, але їх гризе черв'як того, що вони його втратили, попри то, що заміновували там все навкруги до дуріння, попри те, що у них була тотальна перевага і були змушені його залишити. Хоча, знову ж таки, там від того Роботіна вже нічого не залишилося. Пане Костянтине, а ті позиції, які зараз отримуються російськими військовими, нижче Роботина, так, на Запорізькому напрямку, скажіть, вони зараз обладнані і ще закопуються взагалі там російські військові? Які їхні фортифікаційні споруди? О, так, да, копаються вони на всі 5 з плюсом. У них і техніка постійно там працює. Вони те, що у нас є можливість там і моніторингу, і інформація отримана з різних джерел, вони там побудували дуже міцні такі підземні укріплення, місця розташування особового складу, збереження БК. Вони укріплюються дуже добре і гриють оці всі окопи, траншеї, якби звідти їх буде складно вибити. Ну і плюс вони доволі такі вправно і вміло використовують особливості рельєфу і місцевості. У них тут працюють грамотні інженерно-саперні всі ці підрозділи. Ми фіксували тут, зокрема, є кадрові російські офіцери, які пройшли сирійську кампанію. Я маю на увазі офіцери по напрямку інженерно-саперної фортифікаційної роботи. Пане Костянтине, кілька слів про те, які потреби зараз у Легіону Свободи. Кожен бажаючий заходить на Фейсбук, там є паблік «Легіон Свободи», є всі потреби технічні, матеріальні. Будь ласка, долучайтеся, донатьте, підтримуйте. Це з того, що можна матеріально підтримати, а інформаційно я сказав, що зберігайте спокій і слідкуйте за офіційною інформацією Генерального штабу, тому що зараз росіяни будуть робити дуже багато вкидів. Мета – посіяти паніку. Будемо казати відверто, вони майстерно працюють в ПСОшному варіанті, тому просто зберігайте спокій, слідкуйте за інформацією. З'явилася якась інформація – передихніть, попийте чайку, сходіть там, покуріть, почухайте за ушком свого песика, і через півгодини буде або спростування, або інформація від українських офіційних джерел.